24, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 2,
Я піду візьму окуляри. Щось не густо наших депутатів на місці. Поки що форуму немає. Форуму зараз присутніх депутатів. Форуму немає. Все, сесія відміняється. ППП немає, нічого. Опа, блоку ще Яка саме? А? Яка саме? Ну, прапорець український за нас житомирським значком. Це прапор міста Житомира. А чого вони партії? Вони Вони партійні, просто вони собі вирішили такого прапорця поставити. Це опозиційний блок. А-а-а. Ні. Ну, пару чоловік. Ну, а то собі поставили свою республіку. Дайте к мене на ту сторону перейду. Щось мені не дуже хочеться садитися і так неадекватно. Не хочеться. Тут я на тому, що не подобається. Ми ж народ, ми ж народ. Ми влада. Стаття 5 Конституції України. Тут взагалі буде класно знімати. Сесії я оголошую у 32-му сесію міської ради.
Что ты прикуришь? Ничего не понимаю.
Так. Прохання, будьте, будь ласка, в коридори, там розбирайтеся. Дайте слово сказати, ви ж не даєте. Самі сказали. Сережа, так а чё стоим? Я не знаю, что у вас... Что ты стоишь? Где уже висит на меня своё следствие, ты понимаешь? Серёга, уже висит. Бери микрофон, делай что. А то ты чужими спиной. Так, всё, тихише, будь ласка. Тамара Сергеевна, будь ласка. Включить, будь ласка, микрофон. Сики платять. Присутні. Ну, за цей цирк. Як цей цирк? У мене є тверда громадянська позиція. У мене теж є тверда громадянська позиція. Давай, не визнавай. Прийшли до вас. Нас дуже хвилює питання, що відбувається. Чому засоби масової інформації нас показують в дуже негарному світі. Нас хвилює те, що сьогодні стоїть уже питання про керівництво нашого управління об'єктів. Повірте мені, що люди самі приходили і просили, давайте говорити за наших керівників, давайте захищати. У нас вже був 13 рік, коли до керівництва управління освіти прийшли некомпетентні люди. Ми більше цього не допустимо. Ми дуже просимо вас, дайте нам небагато часу. Вислухайте своїх вчителів, адже ви тут лозунги, вони ж показують і говорять про те, що нам болить душа. Ми написали звернення. Під зверненням підписів не так багато, як ми можемо зібрати. Ми можемо зібрати 6,5 тисяч. Це дуже велика кількість людей. Якщо потрібно, і батьків вичезати, будь ласка. Громаді міста, засобам масової інформації, міській раді і міському голові. Ми, освітяни міста, маємо честь, гідність і совість заявити. За останні 3 роки в самій великій бюджетній галузі міста, де працює 6,5 тисяч працівників, з допомогою міської влади відбулися великі, якісні, позитивні зміни. Досягнуті великі результати та позитивна динаміка розвитку, покращення якісних освітніх послуг, що вивело світло міста на пристойне місце всеукраїнського рівня. Але останнім часом наші заклади та управління освіти піддаються масштабному психологічному тиску в засобах масової інформації та в соціальних мережах. Ми працюємо в атмосфері залякування, зневаги, чорного піару, і це негативно відбувається на нашій роботі з дітьми і на нашому здоров'ї. Краплею, що переповнила чашу нашого терпіння, стала ситуація штучно роздутого скандалу з вимогою звільнення керівництва управління освіти. Ми відповідально заявляємо, що висловлюємо повну довіру керівництву управління освіти як високопрофесіоналам своєї справи. Тому закликаємо вас, шановний Сергій Івановичу, весь депутатський корпус, не піддаватись на провокації і шантаж з боку певних політичних сил. Освіта міста – не предмет торгівлі на ринку політичних технологій. Ми цього не допустимо. Подібний кадровий експеримент вже мав місце в 2013 році. І він привів до соціального вибуху втрати довіри до влади. І від цього дня ми більше не будемо пасивними спостерігачами всіх подій, які відбуваються в місті, а тим більше в освіті. Тому впроваджуємо освітянську варту. Наші представники будуть постійно здійснювати моніторинг всіх подій в місті, а головне в освіті. Ми будемо присутні. Ми будемо присутні на засіданні депутатських комісій, засіданні виконавчого комітету та сесії міської ради. І ми завжди будемо вдячні тим, хто допомагає, підтримує, захищає освіту заради наших дітей. Ми пишаємося тим, що ми освітяни. Ми пишаємося нашим містом. Слава освітянам, слава Житомиру і слава Україні! Шановні мужчини, чоловіки, сини, наші вихованці і учні, батьки наші.
Будь ласка. Будь ласка. Прошу 5 хвилин. Я сама в смузі сказати. Шановні депутати, міський голова, секретар, всі гості присутні. Я розумію, що в такій складній ситуації працювати і вникнути в ті проблеми, про які ми хочемо зараз говорити, дуже складно. Але все одно вас дуже прошу 5 хвилин уваги. По-перше, хочу сказати про те, що я керівник дошкільного закладу, вірніше центру розвитку дитини номер 53 ОБГ Дерка, Тищук Людмила Іванівна, яка вже багато років працює в дошкільній освіті. Ми бачили все, ми пережили багато чого. Ми пережили період, коли просили батьків принести продукти, коли ми не мали чим приготувати страви для дітей, коли не могли буквально організувати нормальний освітній процес. Зараз ситуація міняється на краще. Вже декілька років поспіль завдяки міській раді, нашому засновнику, виділяються систематично кошти на поточні ремонти приміщень, на обладнання, на оновлення, на модернізацію. Але я хочу вас всіх попросити, і депутатів, і міського голову, і заступників, і секретаря, будь ласка, давайте будемо говорити громадськості і батькам правду. Тих коштів, які сьогодні зажлалися на 2018 рік, їх недостатньо для того, щоб вирішити всі проблеми. І зараз дуже цікава ситуація. З високих трубок на засобі масової інформації заявляється про те, що все фінансується і заклади освіти не потребують ніякої благодійної допомоги від батьків. А насправді це не так. Необхідно просто батькам говорити про те, що так дуже багато фінансується комунальні послуги, якісь заробітна плата і так далі, тому подібне. Але є питання, які не в змозі міська рада, міський бюджет витримати і винести, і задовольнити потреби. Тому велика подяка всім свідомим батькам, які розуміють цю проблему, йдуть на зустріч, підтримують, допомагають і роблять все від них залежне, аби забезпечити своїх дітей сьогодні і зараз всім необхідним. Навчально-виховним приладдям, ігровим обладнанням, для того, щоб дитина розвивалася, бо дитині немає діла до того, коли ці проблеми будуть вирішені. Вона має сьогодні і тут розвиватися і бути забезпечена, бо для неї кожен день втрачений може підгукнутися негативно майбутньому. Тому велике прохання, будь ласка, зверніть увагу, шановні депутати, на те, що на сьогоднішній день заробітна плата працівників освіти, особливо дошкільної освіти, дуже куца, дуже обмежена. Ми, керівники, не маємо можливості заохочувати педагогів, які несуть інновації в освітній процес. Ми не маємо змоги заплатити їм за емоційно перевантажені перенапружені. Тому що заробітна плата вихователя з вищою повною освітою 3028 гривень. При тому, що мінімальна заробітна плата, ви знаєте, 3728 гривень. І вихователь молодий питає, скажіть, будь ласка, навіщо я вчився 5 років для того, щоб отримувати мінімалку? А ми всі хочемо, щоб дітей виховували молоді і освічені педагоги. Тож, будь ласка, давайте зробимо все для них можливе, або хоча б той мінімум, який в вашій змозі. За клас сьогодні на шостому питанні буде розглядатися якраз питання про виділення коштів на заробітну плату за перевантаження. Дуже просимо вас підтримати. Прийнято, шановні депутати, прийнято рішення про реорганізацію навчально-виховної.
складних комплексів, про закриття перших класів і відкриття на її базі дошкільних груп. Але разом з тим не передбачено коштів для закупівлі меблів, обладнання, яке відповідає віковим особливостям дітей. Створено бухгалтерію. Дякуємо, дуже багато зроблено. Разом з тим, потік інформації і такий обсяг робіт два бухгалтера робить, що на всіх чотири вистачить. Тому, будь ласка, дуже просимо вас, відноситися з розумінням, співпрацюйте із нами, фахівцями, перед тим, як заявляти щось на загал, перед тим, як виносити якісь питання на обговорення, проконсультуйтеся з нами. Попитайте, як є насправді, так як це роблять наші депутати нашого мікрорайону, наші депутати по нашому округу. Будь ласка, ми вас дуже просимо поважати роботу і тих, хто гідно виховує ваше покоління, ваших дітей, нове покоління. Дякую, Сергій Іванович, дякую депутатам громаді, що даєте можливість виконати свою місію, стати на дискурс тих хвилювань, тих почуттів, тих думок поточного нашого професійного і громадського життя. Збурення, які відбуваються в системі, безперечно реагує і держава певним чином. Певним чином реагує кожна людина і кожен освітянин на ті процеси, які їх хвилюють. Системна питання, які сьогодні піднімає перед нами держава, а саме закон про освіту – це системний закон. І дуже складні питання ми маємо розв'язати. Зрозуміло, у атмосфері або в середовищі страху не можна робити якісь нормальні речі. Помилки всі допускають. Це нормально, коли ми виявляємо, швидко усуваємо. Таким чином ми йдемо до тих зірок, на яких відкорив шлях і наш Сергій Павлович Корольов. Зрозуміло, помилка помилці рості. Але моє глибоке переконання. Ми знаємо позицію дужчинку, що з 1 вересня 2018 року починається реформування освіти. Воно закінчується 25-му році. Майже десяток років ми маємо в напруженій роботі працювати спільно з владою. Ми – ті, хто найближче стоїть до предмету, ті, хто стоїть у станків. Я переконаний тільки в тому, що тільки усвідомлене єдине або єдність усвідомлення мети і завдань, вміння технологічно, методично і інструментами досягати цих цілей ми можемо досягти. Якщо не буде єдності, ми причинені на провал, на поразку. Побажання мої такого характеру. Боятись не потрібно помилок. Часто їх потрібно виправляти. З розумінням підходити до всіх аспектів нашої поточної роботи. Всім дякую за увагу. Доброго дня, шановні. Я дуже хотіла, щоб сьогодні усі ми разом, шановні дідусі, тата, дяді, тьоті, бабусі, мами достукалися до того, що сьогодні до залу міської ради прийшли освітяни. І ми прийшли не з доброго дива, а з того, що нас хвилює освіта нашого міста. І сьогодні, коли кожен навчальний заклад в цілому освіта міста, на чолі з нашим управлінням освіти, стоїть перед вирішенням надзвичайно важливих нових проблем, а саме впровадження концепції нової української школи, то я вважаю, що місто Житомир має бути серед перших і відгукнутися на те, щоб школи міста Житомира дійсно відповідали новій українській школі. І сьогодні я хотіла б сказати, що саме освіта міста під керівництвом нашого управління освіти, завдячуючи, звичайно, і міській раді, досить пристойно виглядає в освіті України. І сьогодні
знати місто про те, що освіта – одна із найбільших галузей нашого міста. І освітяни разом усі приносять для нашого міста певні перемоги. А саме, як вони всі знають, що саме завдячуючи роботі наших вчителів, саме завдячуючи роботі науково-методичного центру управління освіти, наші учні є переможцями міжнародних предметних олімпіад, всеукраїнських предметних олімпіад. Наші діти пишуть наукові роботи під керівництвом вчителів в малій академії наук і переможцями є теж на міжнародному рівні, на всеукраїнському рівні. То задля того, щоб наша освіта, наші навчальні заклади працювали спокійно, ми дуже просимо виважено підходити до висвітлення тих чи інших фактів, які пов'язані із освітою. І, звичайно, я не можу сьогодні